Хмельницькому презентували переселенську блуканину, настільну гру, автором якої є програма «Радник з питань ВПО», започаткована Мінсоцполітики України. Гра, яка була розроблена для того, аби в інтерактивній формі соціальної гри, показати, яким може бути шлях внутрішньопереміщеної особи від того моменту, як вона прийняла для себе рішення виїхати з окупованих територій і отримати статус внутрішньопереміщеної особи. Дана гра – це симуляція досвіду майже одного із 7 наших співгромадян, які були змушені тікати зі своїх домівок, тікати від війни, тікати від окупації. Ця гра не для переселенців. Вони і так все це відчувають. Ця гра для тих, хто живе з ними поруч, працює в урядових установах і іноді не розуміє, як це важко. Без розуміння немає боротьби за свої права. Це близько 60 реальних ситуацій. З ними кожен день стикаються в реальному житті. Це несерйозна форма для серйозних проблем. Ця гра направлена на місцеву громаду, щоб люди, які живуть пліч-опліч з внутрішньопереміщеними особами, хоч таким чином могли побачити, через що пройшли громадяни, які тікали, по суті, без нічого зі своїх рідних домівок. Мета цієї соціальної гри – крок за кроком показати шлях переселенця з моменту прийняття рішення про переїзд і до моменту, коли людина повністю пристосувалась до життя в новому середовищі. Таким чином можна доступно розповісти широкому загалу нашої країни про труднощі переселенців, з якими вони щодня стикаються, а також привернути увагу до порушення прав і проблем інтеграції цієї категорії громадян України. Результат – достукатися до місцевої громади, достукатися до людей, які працюють з внутрішньопереміщеними особами, щоб вони більше могли зрозуміти дану категорію громадян. Ми також хочемо попередити усілякого роду проявам дискримінаційних процесів. Пані Анастасія вже 3 роки проживає у Хмельницькому. Сьогодні вона керує місцевим клубом толерантності. 2014-му разом із родиною вона переїхала до нас з Луганська. Каже, гру «Переселенську блуканина» пройшла в реальному житті. Довелось пані Анастасії зіткнутись із байдужістю, із некомпетенцією працівників різноманітних організацій. Когда люди, которые как бы социальные службы, которые должны как бы помогать, они не всегда компетентны. То есть ты приходишь с законом, ты им тыкаешь вот-вот, ребята, положение, там, вот должны делать то-то, то-то. Тогда это делается. То есть если нет, то, ну, а вось вы не знаете, то нам можно и не напрягаться. Пані Анастасія стверджує, сьогодні ситуація змінилась на краще. За її словами, хмельничани загалом люди толерантні і не ставляться до переселенців із ворожістю. Пані Анастасія переконана, гра безумовно допоможе краще зрозуміти переселенців, але не впевнена, що переселенська блуканина віднайде своє місце у громаді. Я думаю, гра безумовно допоможе, тому що всі ситуації реальні. Многим повезло, они не сталкивались со всеми этими ситуациями, я имею в виду переселенцев. Но вот мое основное опасение насчет этой игры, что она будет пылиться на полках, что, к сожалению, заинтересованности в громадах не будет. Потому как я здесь уже пыталась говорить с людьми, кого бы это могло заинтересовать, они говорят, ну а разве будет это интересно? Може й цинічно перекладати життя переселенців на гру, але якщо вона допоможе людям краще зрозуміти один одного, то може і варто зіграти. Вікторія Земба, Антон Чепалда, новини телеканал ТВ7+.